Друзі, всім привіт! Вітаю вас на вебінарі, де ви зрозумієте чіткі розрахунки, конкретні дії, які потрібно виконувати, скажу для чого, і також побачите реальний план, який може втілити в життя кожна із вас, кожен із вас. Отож, давайте знайомитись. Багато з вас мене знають, але у нас є нові партнери, з якими я також хочу познайомитись. Мене звати Оксана Блищик, і я регіональний директор компанії Джерелія. Сама пройшла шлях від новачка до професіонала. В Джерелії вже більше 7 років, і мені дуже подобається ця компанія. Я люблю її, але найбільшою моєю ціллю, метою такою є навчати інших людей також заробляти, показати, що тут може заробляти кожен, незалежно від статусу, незалежно від віку, незалежно від того, хто ви по професії. Головне, якщо є у вас бажання, цілеспрямованість змінити своє життя, перетворити свої мрії не просто на мрії, а на те, як вони здійснюються кожного дня. Люблю спостерігати за дівчатами, як вони діляться, що виконуються їхні бажання, їхні плани. Тому сьогодні хочу показати вам, не буду довго говорити про себе, а показати вам конкретні цифри, конкретні розрахунки, де ви зрозумієте, що потрібно робити, як стартувати, як продовжити свій бізнес, як масштабувати його на конкретних таких дуже-дуже простих діях. Отож, про що ж ми сьогодні з вами поговоримо? Про особисті продажі, як їх робити легко і з задоволенням, про те, як навчити передати свій досвід партнерам, про партнерські продажі. Також подивимось з вами зовсім трішечки розрахунку по маркетинг-плану, але це ж важливий документ, куди ми йдемо, куди ми цілимось, там конкретно прописані наші доходи, цифри, які маємо зробити для цього. Обговоримо з вами покрокові дії, що робити, як робити, скільки робити, а також систему, яку можна повторити. А тепер, будь ласка, напишіть мені у чат, от скільки б ви хотіли заробляти? 2000 гривень, 5000 гривень, можливо, 10 тисяч гривень. Я знаю, що є тут і амбітні лідери, які хочуть і 100, і 150 тисяч гривень, і це цілком нормально. Але сьогоднішній вебінар про те, як зробити оці перші кроки. 2000 гривень, потім масштабуватись на 5000 гривень, потім масштабуватись на 10 гривень. Тому чекаю вашу цифру в чаті. Так, так. Пишемо, загадуємо бажання. Так, я думаю, що все-таки в нас тут переможе цифра 10 тисяч гривень. Але не хвилюйтеся, ми все ж таки почнемо з заробітку на 2000 гривень. Так, дякую. Отож, якщо говорити про 2000 гривень, це є дисципліна, це є ваша особиста дисципліна, ваш конкретно прописаний план і ваші конкретні дії. 5000 гривень – це вже ваша дисципліна разом з командними діями, коли ви свої знання передаєте маленькій частинці своїй команді, яких ви навчаєте заробляти, запросивши в цей бізнес. 10 тисяч гривень – це вже справжнє лідерство, де поєднані і дисципліна, і команда. І хочу сказати, що в Джерелії заробляють не обрані люди, знаєте, не тим, яким там боженька дав, яким повезло, а тут заробляють люди системні. Що означає системні? Це ті люди, які роблять дії кожного дня, незважаючи на те, чи є у них настрій, яка погода, щось там сталося, щось там ще собі придумали, чому не дію. Мозок сказав, ляж відпочинь, нам і так з тобою тут добре живеться, куди ти лізеш, що ти хочеш. Так не працює. Бувають такі випадки, що там Ірина зайшла в чат, для прикладу, побачила, ой, Юля
класно заробляє, зараз я 2 хвилини, 3, 10 попрацюю, і в мене вийде так само. Але наступає розчарування, бо Ірина працює щодня системно, і вона має ось такі результати. В неї вже є накопичений потенціал, в неї є ось ця система, яка працює. В Юлі, наприклад, це вже не працює, бо вона прийшла на роботу 1 раз в тиждень по півгодинки, ніби щось там поробила, сторіночку полистала, тікток подивилася, і дії ніби були, але вони невірні. Не було цього фокусу уваги, не було цієї системності. Кожного дня ми робимо правильні дії, і ми знаємо, під який план ми це робимо і під яку ціль конкретно їх потрібно робити. І як я вже сказала, результат це коли у нас є щоденні дії, ми розуміємо маркетинг, так, бо ми ставимо собі ціль заробити певну суму грошей. Так? Як ми з вами щойно вибирали 2, 5, 10, 100 тисяч гривень, 50 тисяч гривень. І під оцей план, під оцю ціль розписуємо ці щоденні дії. Далі я буду з вами про це говорити. Ми розуміємо маркетинг, який товарообіг нам для цього потрібно зробити. Так? Якщо продаємо самостійно, це більш там на нижчих заробітних платах. Так? Ок, а якщо вже хочемо вищу, ми підключаємо сюди роботу з командою. І тут важливо, чи падає сніг, чи йде дощ, чи у вас там дуже ви зайняті. Робота з командою ніколи не опускається. Можна опустити якийсь маленький моментик, один разочок, не кажу багато, один моментик власних продажів, власного напрацювання, але команду ми з вами ніколи не лишаємо. Отож, перейдемо відразу до цифр. Ми говорили про 2000 гривень, але я тут хочу вам показати, як дуже легко, дуже просто лише на особистих продажах заробити 2670 гривень. Цікаво вам? Ану, напишіть у чат. Так, так, чекаю. Ви можете це зробити за один вечір, можете зробити за 2 дні, можете зробити за тиждень, все залежить від ваших дій. Та, я думаю, ви зрозуміли, що це, більше ніж реально, а хто ще в це не вірить, зараз покажу на особистих на прикладі. Отож, є 2 джерела росту найголовніших, так? Особистих продаж. Це вибір продукту. Вам потрібно обрати продукт, з яким ви будете працювати, та? І накопичити клієнтську базу. Як її зробити, також трішечки поділюся власним досвідом. І обрати той продукт, який ви вже встигли протестувати, який ви вже встигли полюбити, спробувати, закохатися в нього. У мене сьогодні якийсь такий особливий момент, де я хочу з вами поділитися, бо в нас зайшла дуже велика лінійка солоденьких, дуже гарних ароматів, да, копії брендів. І я хочу саме ось ці розрахунки показати на ароматах. Важливо дуже спочатку закохатися в ній самій. Відчути цей аромат, відчути, як він розкривається, як він реагує на температуру тіла вашого, як він реагує на температуру повітря на вулиці, в приміщенні. Для цього є всі необхідні інструменти в компанії, щоб це зробити, щоб протестити. Є спеціальний набір, де зібрані 20 класних ароматів, відразу з блотерами, щоб вірно їх протестувати, бо ми знаємо, що да, коли ми нанесемо аромат на шкіру в себе і на шкіру, наприклад, своєї подруги, він буде розкриватися, звучати зовсім по-іншому. І ці моменти також варто враховувати. Пізніше також ще поділюсь декількома лайфхаками. І як ви вже бачите, на слайді у нас приклад, як дуже легко і просто заробити на одному ароматі 267 гривень. Ми знаємо, що зараз, на даний момент, по цінах каталогу один аромат коштує 890 гривень. І коли назбирується у нас 60 балів, ми маємо максимальну знижку 30%.
Отже, 890 гривень, мінусуємо 30% і виходить, що ми його можемо придбати на сайті, оскільки ми консультанти, за 623 гривні. І чистий прибуток, увага, у нас лише з одного аромату 267 гривень. Реально продати один аромат? Думаю, ви скажете так. А ну, напишіть. Я знаю, що серед нас є продавці, які це роблять, не знаю, по 3, по 4, по 10 ароматів кожного дня продають. Так, так, я думаю, що реально. А тепер уявіть, що ви зібрали замовлення, де у вас 10 таких ароматів. Ви замовили пробнички, ви їх протестували, ви знаєте, який аромат, як називається, яка в ньому піраміда, як розвиваються і звучать його нотки. Ви любите свою справу. Бо ви знаєте, що скажу по своїй історії, раніше я не любила аромати, тому що, певно, не вміла їх підбирати. Як колись це все виглядало? Йдеш на ринок чи магазин, там будь-би якийсь кіоск, і тобі продавчиня відкриває, ти нюхаєш всіх підряд, потім тобі тицяють каву, ти нюхнув кави, все збилося, обираєш аромат, там він просто, ти від нього була просто вражена, та він здавався тобі особливим, найкращим серед тих, що тобі пропонували. Тобі пропонували їх штук 15. От, ти його приносиш додому, на наступний день наносиш, а він взагалі тобі не підходить. І він десь там собі стоїть в тумбочці, не користується, потім йде в мусорник. Ти знову даєш шанс цьому аромату, знову йдеш, знову тобі дають це все тестувати, і знову вони не підходять. Але щоб правильно підбирати і собі аромат. І це вже я дізналась, до речі, в Джерелії. Коли прийшла і почала детальніше це визначати, потрібно ще вірно його протестувати, наносити на папірець, наносити на блотер. Хоча говоримо сьогодні про розрахунки, але це також важливо. І тоді людина може відчути, як він розкривається відразу. Перші секунди не даємо нюхати, через 30 секунд орієнтовно підходить, тестує за півгодини, за годину, за 5, за 7, чи є в нього шлейф, чи їй подобаються оці нижні нотки, які чути найбільше, більш тривалий час. І ми знаємо, коли ми допомагаємо клієнтам обрати аромат, що каву не можна нюхати, вона забиває наші нюхові, смакові рецептори, і тоді взагалі ми не орієнтуємося, де що і як відкривається і звучить, і чи взагалі це для нас підходить. Тому моя вам щира рекомендація. Забігаю вже наперед, так? Спочатку вивчіть трішки інформації про парфуми та будь-би про який продукт, який ви хочете навчитися класно продавати, бути корисними не тільки для себе, а це ще й плюс, бо ви розберетеся, що вам підходить, що куди наносити, який парфум. Яку капсулку обрати на весну, на літо, а ви ще можете дарувати радість, дарувати оце відчуття впевненості, відчуття свіжості, відчуття легкості своїм клієнтам. От, це також дуже-дуже важливий момент. І як тільки ви ось це зробите, вивчите цю інформацію, протестуєте, вам стане набагато легше спілкуватися з людьми. Бо люди не купують баночку, люди купують ваші враження, люди купують емоції, люди купують той стан, в якому вони будуть, купивши той чи інший продукт. Отож, тепер нам потрібно скласти клієнтську базу, адже це фундамент для особистих продажів. І це дуже важливо. Ми вже протестили аромати, ми вже розібралися, і нам потрібно знайти клієнтів. Хтось вже його має, і через контент ми можемо показати, що в нас є нові аромати, і вже люди будуть приходити. А що ж робити тим, хто не має цієї ще клієнтської бази, хто не має навичок продажу? Все дуже
просто. Вам потрібно скласти список знайомих, хто десь там має по місцевості, колег, людей, знайомих, з якими ви дружите в соціальних мережах. Тобто таких є дуже-дуже сильно багато. Створити групу, клієнтську групу в месенджері, в Вайбері. У мене є і в месенджері, і в Вайбері, і в Фейсбуці, куди ви запросите ось цих людей. Не потрібно запрошувати без дозволу. Напишіть: "Привіт, Оля, як справи? Я займаюся тим-то, тим-то. Хочу бути корисним також і тобі. Запрошую свою групу". Тут ви дізнаєтесь, чи ти дізнаєшся і про новинки, і про акції, і як що підібрати вірно, чи підходить це тобі. Здебільшого люди погоджуються. І ви тоді додаєте в їх оці спільноти і підігріваєте їх контентом, живим контентом. Контенту дуже багато є і в директорів, і у ваших грант-менеджерів. Прекрасний контент створює компанія. Тобто база уже є. Ваша справа знайти цих людей, створити спільноту і додати їх туди. Писати там рекомендації. От навіть я вам сказала про каву, да, що не можна перебивати, коли тестуєш аромати, нюхати каву. Це також багато людей не знають. Вони не знають, що таке парфумована вода, як вона відрізняється від туалетної води. І за рахунок от такої експертної інформації люди будуть вам більше довіряти і замовляти. Отож, тепер конкретно план дій на 2670 гривень. Як зібрати і як продати цих 10 ароматів. Щодня ми пишемо мінімум, дівчата, 10 особистих повідомлень, де ми запрошуємо, не продаємо в лоб, так, купи в мене парфуми і так далі, де ми запрошуємо людей у свої продуктові групи. Щодня пишемо цей список знайомих. Я впевнена, що у вас дуже багато і контактів у телефоні, і в месенджері, і скрізь, так, і публікуємо 5-7 сторіс кожного дня. Сьогодні ми розкриваємо тему, якщо це аромати, так? Як вони будуються, яка може бути піраміда, історія взагалі виникнення їх, чому в джерелі є це дюпи, що це означає, та можна безліч чого все придумати. Як ви тестуєте пробнички, як ви там підходите до них, нюхаєте, розкриваєте, перевіряєте на шлейфовість, скільки часу, скільки годин, скільки діб вони звучать, бо навіть і таке буває. Десь провели, запросили подружку на чай, на каву, протестували. Не бійтеся показувати те, чим ви займаєтесь. Якщо ви будете закохані в цей продукт, це люди відчують. І будуть у вас уже самі питати, перепиняти на дорозі, а що це за парфум, а я бачила там в тебе то-то, то-то, а розкажи, будь ласка. І, звичайно, через контент пишемо пости не тільки в продуктові групи, а й на свої сторінки. Будуть ті люди, які замовлять вас відразу, а буде у вас також напрацьовуватись накопичений потенціал, де можуть прийти клієнти як через 10 днів, так і через місяць, і навіть через півроку. У мене вже були не раз такі випадки. Пишуть: "Я соромилась тобі написати, я соромилась сказати, я не знаю, як це правильно підібрати, розкажи, будь ласка". Чи це крем, чи це парфумчик, чи будь-бо який товар. І також запрошуйте на тест. Хто, я думаю, що всі мають, да, де проживають по місцях проживання, приходять і гості, і подруги, і куми. Люди просто закохуються в ці аромати. А ще тут не дописала: даруйте пробники. От хто відправляє там по інтернету, чи як, замовлення по місцевості віддає, вкладайте пробнички, ваші улюблені, які вам подобаються. Виділіть для себе 5, там 3 жіночих, 2 чоловічих, чи 3 жіночих, 1 чоловічий, 1 унісекс, і вкладайте пробники в замовлення. Це, до речі, в мене дає високий відсоток замовлень. І обов'язково, якщо ви поробите оці щоденні дії, зараз заскріньте собі, я почекаю, вже хотіла перелиснути, ви обов'язково зберете цих 10 ароматів, і 2670 гривень лише на продажах вони будуть ваші. А тут ви ще й автоматично закриєте статус, де будуть ще додаткові виплати. Тому це більше, ніж реально. Головне зробити ось ті дії, які я розповіла.
тут працює лише ваша активність, дисципліна кожного дня. Хто вже має напрацьованих клієнтів, буде швидше, хто тільки починає 1, 2, 10 днів, і у вас обов'язково це все працює. І вам потрібно обов'язково самим пройти оцей шлях. Адже пройшовши його, ми зараз далі будемо з вами говорити, ви зможете навчити свою команду дублювати ваші дії. І ви побачите, як будуть рости доходи і ваших партнерів, і ваших продавців, і особисто ваші. Отож, як я вже сказала, що важливо вивчати товар, вивчати його властивості, вивчати більш детально всю інформацію і спробувати його на собі. Також, як можна це зробити, відвідуючи вебінари від компанії, також є багато записів на Ютубі, як і продуктовий, так і про маркетинг-план. Хто не зміг бути, знаю, що зі світлом проблема, але обов'язково це перегляньте, обов'язково це підвищить вашу впевненість як продавця. Ви потестуєте продукт, ви будете ще більш впевнені в його результативності, ви побачите відгуки інших людей, це дуже підсилює віру, адже запорукою продажів є перше віра в себе, віра в продукт і віра в компанію. І щоб оці всі три віри підкріпити, потрібно діяти. Отож, в нас буде в компанії дуже велика подія, яка відбудеться 21 березня. Ця подія спеціально організована для наших продавців, для тих, хто тільки стартує, для тих, хто вже вміє вчитися продавати, але знань багато не буває. Я ходжу на кожен вебінар і команду свою кличу, адже скрізь я беру знання, скрізь я почую для себе 1, 2, 10 фішок, які потім використовую в роботі, і вони однозначно працюють. Тому також вас запрошую на оцей воркшоп 22 березня, де будуть говорити про продажі. Продажі – це продавати, про те, що ми можемо давати людям через цінність, через емоцію, через експертність та стиль, як що поєднувати, що краще, як робити до продажі. Буде дуже багато класних майстер-класів, будуть відразу завдання, виконавши яких ви зрозумієте більш чіткий алгоритм дій в продажах. І хто може сюди, звичайно, потрапити? Це члени чату «Майстри продаж», що виконали 200 балів за період накопичувально з 2 по 3 період. Тому постарайтесь всі там бути. Це дуже важливо. Ось ця віра в продукт, у вас там точно і віра в себе, бо ви дізнаєтесь масу знань, і віра в компанію, бо вона це для нас робить. Значно підтвердиться, значно виросте. Ну так, далі ще цікавіше. Хто там писав, що хоче 5 тисяч гривень? Є такі? Я впевнена, що є. Ми вже з вами навчилися, як збирати замовлення на 10 ароматів. На 10 ароматів, як це робити лояльно, просто, як я кажу так, живо. Живо, ненав'язливо. А тепер давайте подивимося, що ж все-таки потрібно буде робити, щоб заробити 5 тисяч гривень. І увага! Тут уже ви не просто продаєте, ви не просто консультуєте людей, а ви вже починаєте будувати власну команду, передавати свої знання. Бо те, що є всередині, те, що я знаю, але не ділюся з ними своїми знаннями з іншими, значить, я нічого не знаю, значить, я жадіна. Але коли ваші знання передаються далі, нижче в систему, це приносить неабиякі результати. Знаєте, тут же можна побудувати не просто мережеве королівство, а цілу мережеву імперію. Отож, давайте розглянемо наступний слайд. Як заробити 5 тисяч гривень? Отож, ви лідер, який продав 10 ароматів,
і у вас є 148 балів. І вам потрібно запросити в свою команду лише 2 людей, яким ви передасте оці знання і навчите робити ті самі дії, які робили ви. Тобто продати по 10 ароматів всього-навсього, дівчата. І тут дохід ваш 2679, може бути і більше, бо сюди додаються ще й супутні товари. Я хочу аромат, а може ще якісь є крем, а дай мені ще шампунь, я хочу ще фарби для волосся, а зараз весна, треба крем для ніг і крем для рук. І замовлення ростуть, масштабуються. Ну це я взяла по мінімуму. Далі, виплати по маркетинг-плану. У вас вже є 1064 гривень. І БШС – це означає бонус швидкого старту, який ви отримаєте 2% від замовлень тих людей, які є у вашій першій лінії. І це вже вам набігає 288 гривень. Тобто, ще й статус закривається старшого менеджера, і ви отримаєте додатково ось такі виплати. 4031 гривню вже у вас в кармані. Просто 2 людям передати ваші навички, розказати, як ви це зробили, навчити робити те саме. Реально? Так, напишіть, реально це зробити? Так, я думаю, реально. Угу. І тут уже більше не втримались. Там не дотягнули до 5000 гривень, не страшно, зараз я вам покажу більше. Тепер ви керуючий менеджер, запросите лише 5 людей. 5 людей, які зроблять ті самі дії, що зробили ви. Уявляєте? Всього 5 людей. 2 можна запросити, набрати розгін там за 1 період, потім ще додати 3, так? І у вас вже накопичується 5 молодших менеджерів, які вміють продавати так само, як і ви. Вже тут ви бачите на слайді, так, особистий продаж, це зрозуміло. Далі дохід по маркетинг-плану, оскільки ви вже керуючий менеджер, гляньте, яка цифра, 888 балів. До речі, це гарна цифра. Це вже 13% структурного бонусу і бонус швидкого старту 720 гривень. Тобто ви можете собі обрати. Я хочу 2600, я хочу 4, чи я хочу вже 5900. І це всього, дівчата, це за 3 тижні. Якщо перевести в місяць, це вже виходить мінімальна зарплата в Україні, а ви тут раз і її заробили. Тому все цілком реально. Робіть собі скрін, запам'ятовуйте, скільки вам партнерів потрібно і що потрібно зробити, щоби заробити майже 6000 гривень. Так, ну і тут найцікавіше. Вже підключаються не тільки ваші особисті продажі, а вже чималенька команда, покажу зараз далі, і дії, які вже робить лідер. Отож. Бачимо таке деревце, таку гілочку, де на чолі стоїте ви з своїм особистим об'ємом. Особистий об'єм – це ті замовлення, які робите ви особисто. Так, у вас 148 балів, але я впевнена, що ви вже протестуєте цю систему і будете робити в 3-5 разів більше. Це вже перевірено. Це тільки на початку здається, як і що його зробити. Як тільки починаєш діяти системно кожного дня, воно все, як цеглинки, вибудовується в гарну, красиву зарплату. Отож, поясню ще, можливо, є дівчата, які не знають, що таке ГО. Це груповий об'єм. Тобто той об'єм, який ви робите уже не самостійно, а разом зі своїми людьми, з тими, хто зареєстрований під вами. Чи це просто продавці, чи це просто клієнти, чи це ваші консультанти і так далі. Все це рахується у ваш груповий товарообіг, груповий об'єм, і по підсумках кожних 3 тижні, нас нагадує 17 виплат на рік, ви отримаєте свою виплату. Зараз ми бачимо на цьому слайді, що груповий об'єм складає 2368 балів, а це вже виплата 19%
статусу грант-менеджери. І що ж тут ще далі? Ми мали на попередньому слайді, коли заробляли з вами 6 тисяч гривень, 5 активних партнерів, які продають, які зібрали замовлення, продали через інтернет. Неважливо, як вони це зробили. Ми робили це все на прикладі ароматів. 5 людей, які також навчились це робити, і продублювали свої дії на своїх людей. Також запросили людей, які хочуть заробляти. Розповіли ось цю їм систему, як заробити 2000 гривень, як заробити 5000 гривень, і вони почали копіювати їхні дії. Уже у вас є готовий контент, у вас вже є готова схема, у вас вже є готові повідомлення, як запрошувати в чат, як публікувати сторіс, але найкраще працюють живі ваші особисті сторіс. Ніхто не забороняє користуватись якимись підказками грамотно, правда, штучним інтелектом. Він зараз неабиякий помічник у цьому. Тому користуйтесь, передавайте свої знання далі, і ви вже бачите, що дохід за період складатиме орієнтовно 10 тисяч гривень. Отож, які ж дії потрібно робити протягом 21 дня? Чому 21 день? Тому що в нас діє каталог, період 21 день, щоб отримувати ось ці наші бажані 10 тисяч гривень. Отож, по-перше, прийти, покачати свої навички лідера, сильного лідера на бізнес-форум, який відбудеться 22 березня. Це буде неділя. Обов'язково прийти. Тут ви вже попередньо на воркшопі прокачаєте свої навички продавати, а тут прокачаєте навички бути лідером, щоб тримати команду, щоб тримати структури, щоб вміти з нею комунікувати, щоб знати різні способи, як запрошувати людей до співпраці. Не просто ходи до мене, бо там круто. Ні, зараз це не працює. І про це будуть говорити от саме на цьому бізнес-форумі. Будуть викладені всі фішки, які є трендовими на ринку, на які приходять люди, щоб це було природньо, ненав'язливо і дуже цікаво. Ви запитаєте мене, хто ж може бути на цій зустрічі. Директори, грант-менеджери, керуючі менеджери, старші менеджери і менеджери, а також учасники програми «Спільнота найкращих». Пам'ятаємо, що це програми для тих, хто приводить нових партнерів в свою команду. Тому чекаю. І повертаємось з вами до дій, які необхідно робити щодня. Наголошую вам, кожного дня. Кожнісінького дня ви можете взяти собі там неділю, десь час з сім'єю і так далі, але все одно я впевнена, що у вас знайдеться півгодини, точно знайдеться годинка, де можна попрацювати і над розвитком особистої групи, де можна записати сторіс або просто взяти готовий, закинути, але соцмережі вже працюють на вас. І рекрутинг кожного дня. Має бути рекрутинг кожного дня. Тому що якщо ви один день рекрутуєте, що таке рекрутинг? Це коли ми запрошуємо інших в компанію Джерелії будувати бізнес, або просто бути VIP-клієнтом. І важливо робити його кожного дня. Є декілька способів, як це робити. Директори постійно про це говорять, розказують, показують на власних прикладах. Ваше завдання просто взяти і робити. Не звертати ні вліво, ні вправо. Навіть якщо, здається, нема результату. Можливо, декому здається, їй там легше, бо вона вже директор, вона вже грант-менеджер, їй є що показати, яка в неї зарплата, до неї всі біжать. Ні, не всі біжать. Директори і менеджери так само працюють кожного дня, кожнісінького дня рекрути. Бо якщо пропустити один день рекрутингу, я вже це спостерігала, тестувала, коли вже є дівчата в роботі, і я вже ніби не можу більше взяти, бо хочу максимально приділити увагу, зупинялася на один день, а потім, щоб мені нагнати знову той темп, щоб в мене були співбесіди, щоб в мене були переписки, щоб люди телефонували, писали, мені треба було потратити активної роботи години 3-4 рекрутингу, ще плюс 3-5 днів. Тоді в мене знову з'являлася система, все закручувалось і все йшло.
Тому рекрутинг кожного дня. Закинути оголошення, поспілкуватися із зацікавленими, допомогти зареєструватися новачку. Також важливо не просто допомогти йому зареєструватися, а включити його в цю систему, навчити робити те, що робите ви. 14 днів старту в нас є система. Скоро ви отримаєте, пропрацювати з ним, щоб він також отримав насолоду від своєї першої покупки, від свого замовлення, від того, чим він займається, чим вона може бути корисна людям та людина і так далі. Ну і, звичайно, навчати його тим діям, які ви маєте самі. І ще важливо самому дуже уважно проходити навчання. Якщо ви навчання засвоїте не на 100%, для прикладу, на 80%, то ваша людина, яка буде зареєстрована під вами, уже це зробить на 50%. А далі що? Вона передасть, а далі вона нічого не передасть, бо та, що вже під нею засвоїть, пройде те навчання чи отримає стільки інформації лише на 20%. Тому від якості проходження навчання, від вашої включеності, від вашої щоденної системи дій буде залежати те, як будуть включатися люди, які знаходяться під вами в вашій команді. Тут уже на сумі 10 тисяч гривень з'являється робота з партнерами, спілкування та підтримка команди. Як ти, що там в тебе, чи щось виходить, чи не виходить, чи потрібна моя порада. Я не кажу тягнути тих людей, які не хочуть нічого робити, які менше хочуть, як ви. Ви горите своєю справою, ви готові віддавати свої знання, а та людина поки не готова, вона не бере. Або чекає, що хтось це зробить за неї. Ми просто відпускаємо таких людей і розуміємо, що ще просто не на часі. І це нормально. І це не ви поганий лідер. Так просто склалися обставини, їй зараз не актуально. До вас прийде інший лідер, який ви будете так само горіти, так само будувати структуру, заробляти і їздити разом на відпочинки. Ходити обов'язково потрібно на вебінари, на навчання по продукту, по маркетингу. Це дуже важливо. Як би там не було, ставте собі будильник, якщо забуваєте. Десь щось не можете хоча б слухати, не змогли бути, обов'язково переглянути відразу або ж на другий день. Бо потім воно так відкладеться і ніхто нічого не подивиться. Тому відразу це робити. Прийшло, зробили, галочки собі в планері поставили, виконано, похвалили себе, до вас прийшла енергія, на ту енергію прийшли нові клієнти та новачки. Плануєте також, планування має бути уже, коли ви лідер, коли у вас є команда, планувати не тільки свої дії і продажі, а планувати, допомагати на перших етапах, поки ваші лідери підростають, робити ці планування разом з ними. А це досить таки цікаво. І, звичайно, я вже сказала, відвідувати вебінари компанії. Також уже тут підключається цікава робота зі звітами вам. Уже на електронну пошту приходять різні звіти від компанії про участь ваших партнерів в програмі, скільки там кому ще залишається, хто виконав це все. Ваше завдання буде аналізувати, перевіряти, підказувати, де кому що потрібно. Також кожного дня ми аналізуємо особистий об'єм і командний об'єм, груповий об'єм. Здебільшого, коли це робити кожного дня, ви бачите, значить так, по об'єму я там планувала стільки балів за тиждень, зараз у мене 20 балів менше. Що я роблю? Іду, продаю там то-то. Все, пішли, продали і зробили. І тоді по підсумках оцих 3 періодів у вас все дуже гарно складеться, ви не будете відставати, а навіть взагалі приростати. І ще рекомендую аналізувати товарообіг десь в суботу-неділю, груповий. І також ваших партнерів допомагати з цим розібратися, бо дехто на початку навіть не розуміє, що таке особистий об'єм, груповий об'єм. Запрошуйте на вебінари, і ви дуже їм потрібні. Розказати, показати, як що рахувати. Дзвонимо партнерам, консультуємо і робимо ось ці щотижневі підсумки і планування. Якщо десь відстаємо
стаємо по реєстраціях, значить посилюємо рекрутинг. Якщо по продажах, значить придумаємо, що би то таке зробити, чим поділитися, про що розповісти, про який продукт своїм клієнтам. Ну і звичайно, п'яте це робота з контентом та клієнтами. Надсилаємо повідомлення новим та існуючим клієнтам. Запрошуємо їх або в спільноту, питаємо відгуки. Обов'язково, до речі, питайте відгуки. Відгуки у нас прекрасні, не бійтесь цього. Привіт, Оля! Ви отримали посилочку. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам протестувати? Які ваші перші враження? І ось ці відгуки, ви знаєте, це як бальзам на душу. Це знову ця віра в себе, віра в продукт, віра в компанію росте. І навіть колись десь там нема настрою, а тут клієнт написав таке гарне повідомлення, чи партнер, виростають крильця. І хочеться ще, і ще, і ще багатьом людям розповісти про таку можливість. Можливість заробляти в компанії Джерелія, можливість користуватись українським продуктом, можливість робити вклад свій в економіку власної країни. Все, я полетіла. Так, вертаюся. Також не забуваємо про сторіс та пости для прогріву та продажів. Якщо робимо сторіс і пости, ви знаєте ці правила. Так? Якщо це про продукт, значить у нас один сторітельник про продукт. Якщо це про роботу, значить у нас один сторітельник про роботу. Щоб не було у вас таке наляпане. Тут ходив команду, тут продаю суперсилу, після суперсили продаю крем, а потім ще щось, не знаю, закидаю. Ні, люди люблять дивитися фільми, люди люблять дивитися сюжетну лінію, кіно, дайте їм цим насолодитися. Контенту в нас достатньо, але наголошую, що особистий контент, особисте користування, особиста пропозиція показують свої оченята, як вони світяться. Да? Після маски, після крему діє найкраще. І люди отримують такі самі емоції, як і ви. Проводимо співбесіду з новими партнерами і розвиваємо знову ж таки клієнтську базу та включаємо людей на повторні замовлення. Щоденний розклад лідера, який хоче заробляти від 10 тисяч гривень. Значить, заскріньте собі. Працюємо з партнерами, робимо контент, проводимо співбесіду, реєструємо нових партнерів, працюємо з командою, вже казала, аналізуємо товарообіг і, звичайно, показуємо себе в соцмережах, бо там величезний потенціал. Я вам рекомендую бути скрізь. Facebook, Instagram, Threads, YouTube, TikTok, скрізь. Скрізь є люди, які зацікавлені в заробітку, які шукають додатковий дохід і які шукають український продукт. Нам потрібно зламати ці стереотипи. Українське є якісне. Отож, будемо вже підводити трішки підсумки, і хочу вам розказати, що продажі та робота з командою, побудова команди – це не всі види, не всі джерела доходу. Їх в компанії є аж 5. Отож, перша, моя улюблена, знижка консультанта в Джерелії вона до 30%. Тобто, зібравши замовлення лише на 60 балів, ви отримаєте знижку 30%. Ми вже бачили, скільки це можна заробити, і ще й безкоштовну доставку. Друге, бонус швидкого старту. Незалежно, такого немає в жодній компанії. Від партнерів, які зареєстровані тут ви, і тут вони ось так під вами. Чи це перший період співпраці, чи 5-й, чи 50-й, немає різниці. Від кожного їхнього замовлення ви отримаєте 2%. І тут, якщо широка перша лінія, виходить дуже гарний бонус. Далі, структурний бонус, такого теж немає ніде. Запам'ятовуємо, занотовуємо 26% від загального товарообігу. Я моніторю час від часу та спілкуюся з іншими колегами, з інших мережевих компаній, і дійсно такого немає ніде. 26% дають гарний, класний заробіток. Далі, знову ж таки, ще один мій улюблений бонус директорський. Він також найвищий. На першому директорському статусі керуючий директор у нас є 16%, а далі в нас є аж цілих 24%. В той час, коли там майже удвічі
Вони нижчі. І, звичайно, ще тут набігають дуже гарні доходи, бонуси по програмах. Зараз у нас є і спільнота найкращих для менеджерів, там 2500 гривень сертифікати. Твій статус, твоя сила, і програма про 100, і також різні клуби. Тобто всього є багато. І вже був не один такий випадок, де ось ці бонуси по програмах значно перевищували структурний бонус. Тобто, якщо по структурному партнер мав отримати там 5 000 гривень, то ще проходило по програмах і виходило цілих 11 000 гривень. Тому рекомендую вам розділ «Мої програми» на сайті зайти, переглянути, почитати, приміряти на себе, подивитись, де б ви могли взяти участь, а брати потрібно скрізь. Якщо не орієнтуєтесь, в яку програму ви зайшли, що ви можете виконувати, у вас є наставники. Якщо ваш наставник з якихось причин просто зробив паузу, зараз не працює, у вас є вищі наставники. Ви можете завжди запитати, поцікавитись, і вони вам допоможуть скласти план дій, як зробити такий-то, такий-то дохід, як вийти на певний статус, як перемогти в програмах. Головне ваше бажання. І, звичайно ж, формула стабільності. У мене вона дуже проста. В структурі мають бути активні люди. Якщо ми з ними працюємо, вони активні. Якщо вони горять, так як ми, вони активні. Далі системність дій кожного дня, плюс контроль-аналіз і дорівнює стабільний дохід. І я вам щось скажу, що якщо це все дотримуватись і виконувати, то тут я б написала, бо вже не стабільний дохід, а постійно зростаючий дохід. І тож, правило лідера, бо більшість хотіли 10 000 гривень і більше. Записуємо собі, має бути план на місяць, тобто план у нас на каталог, у мене життя триває каталогом. От в мене один каталог це місяць, хоча там 3 тижні. Жартую дівчат, але десь якось на відчуттях це є. Певно, знаєте, звикла, бо 14 років працювала на державній роботі, і що там місяць пройшов і зарплата, місяць пройшов і зарплата. А тут 3 тижні пройшло і зарплата, а місяць не пройшов. Люблю жартувати. Отож, скласти план на каталог, скласти план на тиждень, скласти план і виконувати цей план щоденні дії кожного дня, аналізувати це все і передавати свої знання, ділитися команді. Ну, а як же без домашнього завдання? Думали, я забуду? Хто хоче домашнє завдання? Я знаю, зараз буде тиша в чаті, маса рук. Так. Угу. Наприклад, я дуже люблю домашні завдання. Мені, знаєте, це як ніби новий виклик. А зможу я? А що би тут таке зробити? А вийшло в неї, значить, вийде в мене. А ну я піду зараз про те, що я така, знаєте, любопитна. Отож, що потрібно робити? Прописати особистий план. Якщо закінчується період, значить робимо все. Так, якщо закінчується період, був дзвінок до мене. Робимо все для того, щоб максимально ефективно, феєрично його закрити. І з приходом нового каталогу, нового періоду пишемо особистий план. Я бачу себе в статусі керуючий менеджер, мій товарообіг такий-то, такий-то, у мене є партнери, їхній товарообіг також пропланували, кількість новачків плануємо, щоденний план плануємо, особисті продажі плануємо, визначаємо кількість партнерів і робимо, заплануємо і, звичайно, проводимо перший зідзвін, де ви поділитесь своїми планами, ви почуєте партнерів, можливо, хтось поділиться якимись лайфхаками, здебільшого так і відбувається. Всі хочуть розказати, що виходить, що не дуже. І тут важливо проводити ось ці зідзвони, бо ви чуєте людей, ви чуєте їхню проблему. Індивідуальну роботу ніхто не відміняв, але коли якимось лайфхаком ділиться одна людина одній, чує одна людина, корисно двом.
А коли є 10 людей, чує 10, і 10 далі може передати ці знання глибше. Тому своїми знаннями ділимось дуже дуже часто і з усіма, хто це потребує. Так. І що ж, питання тепер стоїть не в тому, чи можна заробити. Ви побачили, що це можна зробити. Питання, чи ви будете системними, тобто, чи ви будете робити це кожного дня, чи будете вкладати і брати знання, чи будете працювати з командою, рекрутувати, ділитися цією можливістю, да, ділитися цим потребуючим людям, розказувати про мережевий, ламати всі стереотипи радянського типу. В людей починають, я вам скажу, відкриватися очі. І молодь хоче мати бізнес, хоче мати вільний графік, хоче мати вільний дохід, хочуть не залежати ні від часу, ні від будильників, ні від начальників. І саме це ми можемо людям дати, окрім заробітку. Ну і про подорожі я вже мовчу, та автомобілі, бізнес-зустрічі, оце коло, спілкування, успішне уточнення, де не ниють, де не скаржаться, де тільки говорять про успіх, як би то ще зробити краще і куди далі поїдемо відпочивати. Отож, пам'ятайте, 10 ароматів – це вже 2670. Ви привезете 2 партнери, зробите певні дії і навчите їх робити це ж саме, це вже 5000 гривень. 5 партнерів, які навчать по 2 людей, та, дублювати ваші дії, ви передасте свій досвід, у вас уже 10 000 гривень. А далі масштаб, а далі більше. І саме систематичні, щоденні, правильні дії завжди приводять до результату. Визначте свою ціль, скільки хочете заробляти, до якого часу, сплануйте конкретні кроки і щодня їх виконуйте. Тому що ваш результат у ваших руках. Все, дуже дякую вам, що були зі мною цей час. Дякую, що відповідали на мої запитання. Я думаю, що ви зрозуміли вже всі алгоритми дій, що, скільки, як робити. Хто ще не дуже зрозумів, буде запис, обов'язково його перегляньте. І пишіть своїм наставникам: я готова зробити 5000 гривень. Допоможи мені скласти план. Я хочу через один період мати 10 000 гривень до травня місяця. Допоможи мені скласти план. Я бачу, що це буде ось так, ось так, ось так, де відкоригувати. Завжди вам допоможуть, завжди підтримують. Тому вперед до нових результатів. І я вже хочу бачити, як вже на підсумковому вебінарі всіх вітають з новими статусами і з врученнями премій. Все, дякую, до побачення.